друзі, сьогодні ми вас вітаємо на другій лекції нашого курсу про те, як змінюється СММ та піар в умовах війни. І сьогодні ми з Андрієм хотіли розглянути детальніше взагалі кейси всяких воєнних ініціатив і комунікації, які використовують бренди, класних і не дуже. Тому ми так і написали кейси від Adasocs і Нововолинське інфо. Якщо ви дивились нашу першу лекцію, то ви знаєте про Нововолинське інфо, це наша медіа з міста, звідки ми робимо з Андрієм. І тому тут назва лекції дуже класно відображає хороші і відверто погані комунікації. На попередній лекції ми розповідали вам про те, як варто комунікувати під час війни і як не варто комунікувати. І на наступних кейсах ви побачите, що ок робити, що не ок. Ми це все аргументуємо, розставимо в табличках і все буде зрозуміло. Так, давайте далі. Перший гарний кейс, який ми вам привели, це, звісно ж, Adasocs. Adasocs – це український бренд з виробництва шкарпеток, ніжньої білизни та різних аксесуарів, якщо я не помиляюся. Ще до війни, до 24 лютого, вони встигли увійти в перший такий вагончик у цього воєнного хайпу, якщо можна так назвати, не хайпу, а просто реально крутої ініціативи. Вони випустили окрему колекцію шкарпеток з суперкласними принтами, і прибуток від цієї колекції вони віддавали на ЗСУ. Ми запустилися на початку лютого, і в принципі вони є такими першопроходцями ось тих таких класних ініціатив, які показують реально справжнє лице бренду. От, наприклад, їхня стрічка і допис, вони дуже вписуються взагалі повністю в контекст їхньої комунікації, в контекст війни. Вони висвітлюють дуже класно різними віральними публікаціями, якось ця от перша, і, в принципі, поєднують гарний контент. Так, вони класно розповідають історії. Нещодавно в Рубіжному зруйнували завод, де вони виробляють свою продукцію, і вони про це теж розповіли. І аудиторія дуже класно і лояльно до них поставилась, і я впевнена, що вони будуть продовжувати так ставити до цього бренду, тому що вони були щирими в своїй комунікації з самого початку. Про те, що казав Андрій, вони буквально за декілька днів до війни зробили теж прикольну ініціативу з цими своїми шкарпетками. Не тільки з шкарпетками, а загалом вони зробили на вихідних такі наче швидкі побачення, умовно. Був розклад годин, і під кожну годину була якась певна особистість відома, яка була в їхніх магазинах у Львові і в Києві. І ти міг собі знайти, з ким ти хочеш побачитись з цих людей, прийти, купити якісь шкарпетки, все, і поспілкуватися з тими людьми. Там була Яся з телебачення Торонто, ще всякі прикольні подкастери, в Києві був Діма Малєєв «Шити на лайв». От, і це була класна ініціатива, плюс всі ці гроші також вони передавали на ЗСУ, і вони зібрали, мені здається, більше 100 тисяч, тому... Допис 100 тисяч. Так, ну от вони дуже класно про це комунікують, класні ініціативи, класна комунікація, тому цей приклад ми поставили першим, бо вони дійсно круті. Давайте далі. Укрпошта – суперкрутий український бренд, який реально доводить, що не тільки приватні підприємства, бізнеси, бренди можуть суперкласно комунікувати і подобатися аудиторії. Якщо подивитися на ці пости, то можна зрозуміти, що маркетир Укрпошти, він просто боженька, тому що так комунікувати від пошти, навіть вам пошта так не вміє комунікувати. Тобто вони поєднують і меми, і корисну інформацію, і донати на ЗСУ, і взагалі будь-що, навіть їх піар-стратегія, яка там, умовно, навіть вони випустили нещодавно марки з приводу... З корабля, який затонув. То там останні три дні була черга на Майдані Незалежності. І їх сьогодні, до речі, була новина, що всі марки вже закінчилися. Серйозно? Так. Да. Я тільки хотіла завтра їх кинути. Ні, вже закінчилися. Так, ну насправді мені здається, що хайп навколо Укрпошти почався тоді, коли їхня СММ це випадково запостила про те, що пішла по молоко, підмініть. І після того люди, по-перше, тоді дуже класно підтримали бренди, тому що це був такий ситуатив, який в той день, мені здається, був у всіх класних брендах, які можуть адаптувати свою комунікацію під ситуативи. І після того увага вся прикута до Укрпошти, вони показують, як державна установа, це ж державна установа?
державне підприємство. Ну, коротше, як вони можуть комунікувати. І отут вони, наприклад, використали, вони використовують дуже прикольно і ситуативи, і меми. Отут вони розповіли про Чичикова Сергія, їхнього працівника Укрпошти, який збив щось там літак чи вертоліт, щось там він збив. Це, до речі, знайомий моєї подруги, і він з сином воює в Чернігові. І це класно, коли ти розумієш, що за брендом стоять люди, і ти відчуваєш до них якусь більшу приналежність, і не відчуваєш кордонів між собою і цим брендом. Давайте далі. Печеровська, бренд взуття український. Вони завжди відрізнялися дуже класною і сенсовою комунікацією. Пам'ятаю, коли в них на 8 березня була дуже класна комунікація, яка називалася «Жінка помножена на 2», про те, як сучасні жінки балансують між крайностями, балансують взагалі між різними ролями. І зараз вони також зробили класну і комунікацію, і ініціативу. Вони продовжують і працювати шити взуття, і також вони роблять берці для військових. І в них комунікація і на сайті, і в їхніх соцмережах про те, що ти можеш заплатити за чиєсь взуття. І це, вона, до речі, направлена і на іноземців, і на українців. Там відразу показано, що 1200 гривень і 40 доларів. Ти можеш заплатити, і якийсь воїн український вже буде взутий і матиме взуття. І вони дуже прикольно тут прокомунікували. І також вони не мовчали 24 числа, вони відразу ж випустили комунікацію про те, як вони працюють, яка в них позиція і так далі. І в аудиторії не було жодних до них питань. І також Качаровська є прикладом того, як ми попереднього разу на попередній лекції розповідали про те, як не варто комунікувати, тобто підтримати економіку, купити наш продукт. Вони одразу зробили оцю ось ініціативу з берцями. Вони відразу усе продажі з цих берців віддають на ЗСУ. Тобто у них є конкретна ініціатива і конкретна штука, яка дає їм можливість доводити, що люди справді донатять на ЗСУ, що вони потім це все відзвітовується, а не просто віддавати якийсь відсоток від усіх продажей. Так, вони не просто віддають гроші, а конкретно вже своїми потребами, своїми можливостями допомагають армії. Те, що вони роблять, те, що в них найкраще виходить, вони спрямовують свої зусилля туди. Давайте далі. Етнодім. Всі, напевно, знають цей супер-класний український бренд. Він вже досить давно на ринку. Вони, звісно ж, як амбасадор українського одягу, серед цього українського, не могли промовчити 24 лютого і також проявили свою ініціативність. Перше, що я хочу сказати, що вони молодці в тому плані, що зробили теж конкретну ініціативу, а саме весь одяг, який у них залишався, який не розпроданий був, вони виставили на розпродаж. Тобто це були якісь старі колекції, не розпродані з попередніх років. І також гроші, які вони виручали з продажу цього одягу, я не пам'ятаю, чи всі гроші, чи якусь частину вони віддавали на ЗСУ. А нові товари, да, нові колекції, вони під це вже не підлаштовували, щоб не підпадати під ту категорію, віддаю 15% з усіх продажей. І так само їхня комунікація, візуальний стиль дуже вписується в їхню філософію, дуже вписується в їх позиціонування і виглядає взагалі супер. Прикольно. Так, давайте далі. Якабу, бренд, це видавництво чи бренд книжок, ну, інтернет-магазин, де продаються книги, вони також вони зробили комунікацію в перший день війни, і вони не розпилялися на інші якісь теми, вони виставили допис про важливу інформацію, яка стосується конкретно їхнього бренду, вони розповіли, як будуть відбуватися поставки, як буде коли доїде там ті книги, які люди замовили перед тим. І це було суперадекватно, вони відповіли на всі питання, які могли виникнути в аудиторії. І потім вони зробили дуже класну ініціативу, про яку, швидше за все, майже всі зараз знають. Це те, що вони відкрили свій додаток для всіх, і люди можуть там онлайн читати книги. І вони зараз класно комунікують про це, тому що, от, наприклад, вони показують там, що зараз додаток перший в скачуваннях, про те, що от нація, яка читає під час війни, непереможна. Вони дуже класно ведуть комунікацію в контексті свого ж бренду. І вони роблять весь контент, пов'язаний із війною, і з книгами. І він дуже прикольно вписується. Наприклад, вони зараз
зараз там діляться от письменниками, які їх підтримали, чи книгами українських авторів, які варто прочитати, чи будь-що. І це класно виглядає, тому що вони не перелазять в якусь іншу сферу, але максимально вижимають там, де можуть. А яка наступний? Sleeper – це український бренд. Він дуже популярний в Європі, в Штатах. Вони створюють одяг і взуття. І це той випадок, про який ми говорили в першій лекції, що українським брендам треба працювати дуже сильно на Україну, а міжнародним, точніше тих, в кого аудиторія міжнародна, їм треба більше знайомитись з Україною і розказувати про ситуацію, все інше. І вони теж, вони класно і прокомунікували в перший день війни про свою позицію, про все. А зараз вони роблять такий контент, який направлений на те, щоб люди більше дізнавались про Україну. І вони зробили, наприклад, рубрику ABC Ukraine, де вони вибирають якусь букву і на ту букву розповідають про якесь місто, якусь, не знаю, там, будь-що, що пов'язане з Україною. Наприклад, буква А в них була про останню ногу, і вони розповідали прям різні факти, ділилися фотографіями. Воно все було в суперкласному візуальному стилі, який в них є, і дуже класно лягало взагалі і в ідею бренду, і в саму комунікацію, і виконувало свою роль. Їхня аудиторія, яка міжнародна, вона більше дізнавалася про Україну, тому що багато людей дійсно дізналися про Україну, що це не частина Росії, тільки після того, як Росія напала на Україну. Тому вони класно виконують ту роль, щоб люди більше дізналися, яка Україна. Що це не просто назва, а що в Україні є, що з нею асоціюється і так далі. Тому вони тут прям дуже класно працюють. І ще в них одна з ініціатив, оце Our Kids Are Our Future, вони частину коштів донатять прямо в Охматдит. І ця комунікація про те, що вони точково допомагають якісь організації, теж дуже класно залетіла. І буквально вчора вони ділилися публікаціями з різних медіа, і про них писали і Forbes, і Financial Times, і Vogue, і різні-різні журнали. І тому в них і піар, і комунікації на супервисокому рівні, і це ті, з кого варто брати приклад. Я додавати Альону не буду, але буду розповідати про інший бренд. Називається Impact Closes. Це вінницький бренд з виробництва одягу та взуття. Якщо не помиляюся, здається лише одягу, але не так важливо. Їхня ініціатива також проявляється у тому, що вони виокремили конкретну колекцію нового одягу для українців, і всі частину прибутку з продажу вони віддають на ЗСУ. Наприклад, вони створили худі-вишиванку, ми коли з друзями теж таке робили, і ми знаємо, що це робиться дуже-дуже складно, але вони все ж таки в умовах війни змогли знайти в собі мотивацію, сили пошити такі худі, зробити дизайни, а це, ще раз повторюю, дуже складно зробити, знаю, на своєму досвіді. І також, якщо я не помиляюся, цей бренд дуже прикольно запустив акцію, не акцію, як це? Спецпроєкт? Ну так, спецпроєкт можна назвати з виготовлення взуття для військових ЗСУ. І так само допомагають нашій армії напряму конкретними ініціативами, а без маніпуляцій купи продукт підтримуй армію. Так. Ще один бренд Варета. Це також вінницький чи чернівецький бренд з пошиття різних тканин. У них немає супер великого бренду, великої аудиторії, великих можливостей, бюджетів, але вони змогли зробити певну ініціативу, виходячи з своїх можливостей. Тобто у них є дуже багато залишкової тканини, яку вони просто віддають на переробку або викидають, але все ж таки вони знайшли, як її застосувати, допомогти армії, і вони почали плести дуже багато маскувальних сіток. А це дуже важлива тактична річ на Сході, там, де відбуваються воєнні дії. Навіть у нас в місті перші дні було дуже багато ініціатив, які робили ці сітки. Та, але з часом люди вигорають, і їх все менше і менше, менше виготовляється. А ось цей бренд, вони стало на конкретній своїй основі роблять ось ці сітки та допомагають армії. Так, це класний приклад того, як бренд може адаптуватися. Тому що зараз немає бізнесу чи будь-чого поза війною,
чи поза політикою, і адаптовуватись мусять всі. Ти або адаптовуєшся, або просто зникаєш. І тут класно цей бренд використав, і дійсно, як сказав Андрій, роблять те, що в їхніх можливостях. Давайте далі. Lola Brown – це бренд жіночої білизни, і вони зробили класну ініціативу про те, що ти можеш підвісити білизну для якоїсь дівчини там, чи жінки, яка переїхала десь з східних областей чи будь-куди. В них були спершу їхні прям набори, які вони просто віддавали. Вони прям прокомунікували в себе в дописі про те, що ви можете нам написати, якщо у вас є потреба, і ми вам допоможемо. І потім це продовжилось так, що інші люди могли купити цей набір і таким чином підвісити для якоїсь дівчини, яка має в цьому потребу. І це теж було класно, тому що вони в своїй сфері, ну не знаю, чи єдині, але вони досить яскраво зробили цю ініціативу, класно про це прокомунікували, і до них супер лояльно і класно в цьому плані поставилися. Горонді ініціатива, мабуть, більшість з вас знає цей львівський бренд рюкзаків Горонді. Вони доволі популярні у нас в Україні та за кордоном, але останнім часом вони щось трошки збавили свою діяльність. Але все ж таки, виходячи зі своїх можливостей, як той самий бренд Верета, вони знайшли підхід та адаптувалися, як вони можуть допомогти в нових реаліях нашої країни. І вони просто використали свій склад для допомоги біженців. Тобто вони не допомагали якось матеріально ЗСУ, вони, можливо, в них не було ніякого ресурсу. Але ось у них було приміщення якесь, у них була якась можливість, певно, закупити матраси якісь, чи ще щось, знайти якихось волонтерів. І просто віддати своє приміщення для того, щоб біженці, які не мають житла, змогли певний час пожити в їхньому тимчасовому прихистку. Так, це класно робити будь-які ініціативи і говорити про це, бо говорити про це масово, бо війна закінчиться, і в людей все одно буде пам'ять на те, що робили бренди, які в них були ініціативи і так далі. І коли, як кажуть, не зробив фото, значить цього не було. Так. Тому тут також не прокомунікував про це, то потім ніхто не згадає. Але якщо в тебе є якийсь допис, ти можеш показати допис чи будь-що, то всі це запам'ятають, можеш перевірити і так далі. Люди дуже злопам'ятні. Sisters Aroma, наприклад, вже ніхто не пробачить. Яро теж ніхто не пробачить. Тобто, що... Так, ми про ці бренди поговоримо. Так, все, що ви зараз робите, воно все вам зараз в карму вашу записується на потенційне майбутнє. Воно впливає і вже потім час покаже, чи позитивно, чи негативно. Давайте далі. Бренд Keep Style – це суперприкольний бренд одягу український. Вони відразу після 24 лютого супер адаптувалися під нові реалії. Вони випустили багато колекцій нових футболок, одягу, якихось стікерів, адаптували свій профіль. Їхній пост, оцей от і брендова футболка з мрією, до речі, дуже ситуативна футболка, тому що коли в Гостомелі рашисти атакували найбільший літак у світі «Мрія», вони на наступний день, через декілька днів, одразу ж випустили цей новий дизайн. Він одразу ж розлетівся, там пише «Ukrainian Mrija Never Dies». І от вони прям влучили в той ситуатив, який приніс їм супер класні охоплення. Не дуже приємний ситуатив, звісно, але вони його змогли під себе непогано таки адаптувати та зробити щось приємне для українців та й для себе. Так, вони не тільки змінили там, зробили певний ніби дроп український і так далі, але вони цим самим підтримали український дух, тому що тоді це дійсно була дуже болюча тема. Ну, вона досі болюча, але тоді це була прям шокуюча новина. І цей бренд зміг класно взагалі і адаптуватися, і зробив класну ініціативу. І такі штуки, вони супер підтримують і український дух, і також підвищують інтерес іноземців, тому що зараз багато хто хоче бути таким же сміливим, як Україна. От, і такі продукти супер допомагають, і іноземці теж можуть собі купити футболку і ходити і показувати всім, що українська мрія не вмирає. Балбек – це мій улюблений інфлюенсер київський. У Слави Балбека є два заклади у Києві – Дуплер і Дилетант. У нього ще своє архітектурне бюро, яке працює на український ринок і на західний. Але саме
його заходи, та й бюро, в принципі, теж, але ми саме на заходах акцентуємося, дуже також класно акцентуються на сьогоднішніх реаліях та проблемах. Вони всі відразу під 24 лютого почали приймати та допомагати людям, які цього потребували, готували їжу на фронт. Їхні всі учасники цих проєктів, працівники активно долучалися до волонтерських діяльностей. І, в принципі, їхні ці заклади, вони працювали як волонтерські штаби дуже довгий час. І багато хто з працівників їздили в Бучу, в Ірпінь, в гарячі точки, розвозили їжу та волонтерили, як тільки могли. Так, це такий, насправді, дуже цікавий кейс комунікації, тому що тут поєднується і сама людина, і особистий бренд, і продукти, які вона створила. Там заклади, бюро і так далі. Тому що за два дні до війни щось таке Слава виставив пост про те, що він переходить на українську мову. А він досвідова людина в Києві, його знають як підприємця, як класну людину. І він цим своїм дописом наштовхнув дуже багато людей, і теж інфлюенсерів, і дуже різних людей теж переходить на українську мову. І з цього ніби все почалося, воно як цепною реакцією пішло. Тому що він перейшов на українську, потім почалась війна, вони відразу включилися, про це теж все комунікували. Слава комунікував про це і на своїй сторінці, про свою активність, і на сторінках брендів. І далі все так закрутилося, тому що бюро, наприклад, їхнє, там і так була зрозуміла їхня позиція, вони про неї комунікували, але вони не тільки словом, а ділом діяли, і вони створили проєкт мобільних будинків для переселенців. Деякі будинки вже навіть є тут у Львові. Це, і... ну, здається, сьогодні виставили перший прототип. Так, ну от вони, мені здається, чи вони зберігались, чи просто, бо я їх з офісу, з вікна офісу бачила. От, і ну, це воно дуже класно спрацювало, тому що воно ніби війна теж, і взагалі будь-які такі зовнішні обставини, вони показують, хто є хто. І в таких умовах можуть народитися або нові лідери, або просто затухнути старі. І в цьому випадку дійсно от Слава, він просто дуже класно себе показав в різних сферах, в різних бізнесах. Там він недавно зустрічався з Зеленським про ці мобільні будинки. І це дуже прикольний приклад того, як може взагалі проявлятися і бізнес, і особистий бренд, і вони разом в парі. Давайте далі. CI бренд, ще один бренд хорошої адаптації під реалії. Тут нічого складного, також як попередні альтернативи, вони адаптували непогану сторінку, не перенасичили її українськими прапорами і випустили гарну колекцію одягу, з якого донатять на ЗСУ та підтримують нашу армію. Trip My Dream – це, до речі, доволі такий цікавий кейс, тому що до війни вони як travel service працювали на всі країни СНД та навіть трішки на Захід. З ними було декілька контроверсійних таких тем, що вони працюють з Росією. Але після 24 лютого, як і більшість бізнесів, як і всі, повністю виявили свою позицію та всіма методами допомагають українцям. Так як вони раніше були тревел-сервісом, вони повністю змогли свою площадку адаптувати під нинішні потреби. Вони допомагають українцям з переселенням в інші країни, вони допомагають їм емігрувати, допомагають з оформленням документів. Їхня інстаграм-сторінка перетворилася на інфопростір, де можна знайти будь-яку інформацію про будь-яку країну з умовами в'їзду, де можна знайти житло, з ким сконтактувати, які волонтерські організації, в яких країнах працюють. І сторінка стала реально резонною та перетворилася в конкретне медіа, яке по всіх фронтах допомагає людям виїхати з України та влаштувати нове життя. Так, насправді це якраз класний приклад того, про що ми говорили на першій лекції, про те, що коли в тебе вже є якась ніша або сфера, за неї не варто виходити і розпорошуватись, а краще добувати комунікацію саме в ній. І тут люди логічно розуміють, що якщо до того це було про подорожі, то зараз цей бренд мав би комунікувати ось так. І воно дійсно відповідає реальності, і люди зможуть собі знайти те, що вони шукають саме на тій сторінці, де вони могли це підозрювати. Негативні кейси. Новолинський інфо, наш улюблений, улюблене Новолинське медіа.
Насправді ми починали про нього говорити на першій лекції, приводили його поганий приклад, але навіть на наше диво з'явився хороший приклад Новолинського медіа, це Book.org.ua. Вони нещодавно зробили, ми, здається, показували його на третій лекції. Вони зробили допис прикольний з ситуативами, з останніми новинами, які такі досить віральні і які всі шерили. Тому ви могли багатьох своїх людей, які, за якими вже стежите, бачити допис про те, як херсонські наркодили накорив якихось цих окупантів місячками з ртуттю, і вони вмерли. От, і це дуже прикольно, тому що вони дійсно зробили хоч і загальні новини, але їхня сторінка на тому дуже піднялася, і вони зараз там прям це використовують як медіа. На противагу, цей медійний канал, Новолинський інфо, ми вже говорили в тригерах про те, що вони просто роблять шлак зі своєї платформи, і ти не можеш знайти потрібну інформацію, яку би ти хотів знайти про своє місто, а просто бачиш ще 350 виступів Зеленського, Арестовича, ще всіх на світі. Оксану Марченко і так далі. Тут ми провели приклад того, що вони постять на своїй сторінці. Квіточки, воїни, Оксана Марченко, коти і так далі. І ось вони, їхня комунікація неопереджена про Оксану Марченко. Отож, Щебенче, дружина Медведчука, записала звернення до Зеленського. Яке це має відношення до Волинська? До Новолинського, яке це відношення має до нас, до нашої аудиторії, то Марченко скрізь постили, вона всіх тригерить, це відео всіх бісило. І нащо нею зайвий раз займати інфопростір, не зрозуміло. Я бачу тільки якби привід займати цей, ну, використовувати цей інфопростір, якщо його можна адаптувати до свого профілю, зробити з нього або якийсь мем, або якусь шаралку, якось це обіграти так, щоб тобі це в плюс пішло. Так, напевно, ви бачили мем про те, як Оксана Марченко звертається до світових лідерів, у неї там різні оці всякі чоли на голові. Так, і це дуже смішно, тому що, наприклад, якісь навіть наприклад, бренд костюмів міг би це використати і показати, які в них костюми є, і це б зайшло, бо всі розуміють, про що це, всі розуміють контекст, і всім смішно. Просто постити або постити, але люди вже це 100-500 тисяч разів бачили, це не має ніякого сенсу, і тільки бісить і тригерить. Я, до речі, дуже бачив і сміявся, як одна англійська школа, коли Марченко зверталася до турецького Ердогана, і вона щось там говорить турецькою, що там «Інкдюр», і далі забула слова, каже «Малю сім'ю». І оцей бренд англійської мови там якось підписав, я коли намагаюся влучити на C1 типу, рівень, і от використали оцей от фрагмент, вона говорить турецькою, забувається, каже «Малю сім'ю». І це було дуже смішно. Ось така адаптація, вона доречна. Так, давайте далі. «Всі свої» – це ретейл бренд. В Києві базуються, вони консолідують різні українські бренди, де можна їх купити. Так, це маркетплейс, де зібрані всі українські, багато українських брендів. І вони раніше були відомі дуже класною яскравою комунікацією. Коли були якісь штуки, не пам'ятаю, що там було Супрун, вони дуже класно її підтримали. І вони взагалі в всі свої говорили вітрини. І вони тоді зробили свою вітрину, підтримує Супрун, багато людей біля неї фотографувалося, дуже розлетілося. Після того в них була якась ініціатива про пакети, вони теж напхали свою вітрину пластиковими пакетами по всьому своєму просторі, зробили комунікацію, такі ніби точки контакту про те, скільки розкладається там пакет, там якийсь там є мій пра-пра-пра-пра-внук, будеш ти пакет бачити і так далі. І вони відрізняли суперкласну комунікацію. Але після 24-го числа вони просто затихли. У них були там останні три дописи, оці білі, як просто відділення до чогось, що вони там мали запускати. І все. Вони не зробили жодної комунікації на сайті, в них немає ніякого банеру, нічого. На їхній сторінці там тільки про те, що українські бренди «Давайте об'єднуємо», обурюються і не розуміють, як це так відбувається. І ми теж не розуміємо, тому що... Як так можна просто після 24-го вийти, не проявити ініціативи, коли у вас 110 тисяч підписників, це просто дуже дивно. Так. Ну, це наша любімка, Sisters Aroma. Мабуть, ви бачили, як якийсь допис одного хлопця в
блогера всі перепощували ще до війни, коли він не аргументовано пояснював, чомусь Істе Сарома це не ок бренд. І в принципі, коли почалася вся війна, Істе Сарома заявили, що вони вже все вийшли з російського ринку і тому подібне. Але зараз, коли зайти на Істе Сарома Москва, у них там сторіс всі повністю робочі, пусти кліпаються. На сайті Крим. Так, а в нас Sisters Aroma Official забанений. Певно, українці так розлютилися, що всі кидали мільярд скарг. Тільки є Sisters Aroma Дніпр. І то у них останній допис 22 березня, просто буквочка S. І пост просто ні о чому. Без ніякої ініціативи. Та, ми вирішили підтримати економіку, тому будемо продовжувати працювати. Ну, тут теж ніякого... Коротше. Ніякої ініціативи, ніякої цього, і так всі вже знають, всі вже запам'ятали, що Sisters Aroma немає життя в Україні найближчі 20-30 років, хіба під час якогось ребрендингу. І зміни повністю їхні стратегії комунікації. І цінності. Давайте далі. О, це бренд якийсь сімейний, які шили костюми, вони з Хмельницька. І максимально дивно вони вели комунікацію. Тому що, наприклад, 24-го числа у них був допис про те, неможливо пройти повз цього персикового відтінку. Ну, в Андрія була версія, що вони запланували цей пост, він сам запостився, але це досить дивно. Але чому його не видалити? Так, чому його не заархівувати? 24 лютого, персиковий колір, до чого? Так, тому що зараз ми змогли зайти на цю сторінку, прогортати і побачити дату, і просто що? І вони потім теж, в них не було супер якоїсь там класної комунікації. От що вони 28 лютого запостили, це якісь відео там з бойовими діями, які відбуваються, і написали вірш російською про те, там «Держися, де сама ма Київ папа, і Харків теж не здавай». І тут вірш, ну настільки взагалі не стоїв полеміку, ой, не стоїв комунікацію, яку ми зараз ведемо всі, що Росія і Україна – це не братські народи, що ми абсолютно різні і так далі, вони ж зробили з точністю навпаки і написали вірш про те, що спасати тих, хто рядом, плечом в плечо ми йде, шов воювати, коли страну большої фашиста, він 41-му шов освобождати. Ну, немає що додати, дуже дивна комунікація і не знаю, як це вплине потім на їхній бренд. Ну, виглядає максимально дивно. Так, давайте далі. Це також приклад не дуже вдалої комунікації. Це київська маркетингова дизайнерська конторка Lazer Agency. Вони недавно на мене натикнувся приклад «Твої дві хвилини до української дизайнерської перемоги». Перш за все, чому це не вдалий приклад, це, звісно, вже дизайн. Знову, апеляція українського блакитним прапором, дуже багато тексту, незрозуміло, що за... Незрозуміло, що за конкурс, для чого вони. І знову ж таки, тут ось великий мінус в тому, що вони маніпулюють тим, що зроби за нас голос, про підтримай Україну. Але тут прослідковується така нотка, що вони на свою користь використовують ім'я України. Їм хочеться перемогти в цьому конкурсі, але для себе, не для України. В мене таке от враження, це все суб'єктивно. А також, якщо вони хочуть, щоб вони перемогли, чому вони, коли таргетуються, не зробили приклад якихось кейсів, які вони висунули на цей конкурс, не показали свої роботи, за що голосувати. Тобто тут виходить, що вони намагаються донести аудиторії те, щоб вони голосували за них, але в контексті України. Тобто, хоча їх як представників України ніхто не обирав. Так, це дійсно маніпуляція і... Ну, це ж не означає, що якщо українське, то відразу клас. Ясно, що ми зараз дуже багато місця займаємо в інформаційному полі, а наші бренди стають там більш впізнаваними і так далі. Але коли цим так відверто маніпулюють, це швидше викликає негатив і якісь тригери, ніж сприйняття і дійсно ти витратиш свої дві хвилини на те, щоб проголосувати. Так, давайте далі. Ці прекрасні суші ми приводили вже в приклад першій лекції. Ми говорили про сет нескорений. Так, був сет нескорений на фоні прапор України і голуб мир. І тут ми теж, я це знайшла десь в чаті, про те, як приклад хорошої комунікації,
Але ми обговорювали це з аудиторією, і не усіх воно викликає багато хороших емоцій, тому що це теж виглядає як не дуже доречний ситуатив, креатив. І це чорна байовка, це хоч це імен, але все одно мені здається, що про такі речі якось не дуже ніби етично жартувати. Це взагалі не їх тема. Просто є сет Філадельфія, є сет Каліфорнія, можна щось виграти, але без прив'язки до війни. Так, бо це виглядає так само недоречно, як і сет Нескорин. О, а це прикольно. Мені подобається. Це якийсь бренд, напевно, щиток від там, целлюліту чи ще щось. І вони тут використали прикольний жарт. Вони написали, що целлюліт як русня, лізе там, де його не чекають. Єдиний варіант позбутися – хреначити. І тут дійсно смішно, тому що вони там не лізли в якусь іншу там тему, не знаю, порівняли ніби дві негативні речі, русню вони і целлюліт. Вони використовували Чорнобаєвок, Ірпінь, Буча, ССУ. Просто, типу, фактаж прикольний в контексті жарту і в контексті їхнього бренду. Так. І воно виглядає досить доречно і смішно. І плюс ще візуал з Твіттером. Зараз всі просто обсесли з Твіттером. Тому воно виглядає класно. І ось ще один доречний приклад того, як кав'ярня комунікує. ЗСУ обсмажує російські кораблі, а ми – каву. Ну, мені здається, це дуже прикольно. Типу, вони таке слово підібрали – обсмажує. Типу, супер доречне. Тобто, якщо ми говоримо про суші, якби суші написали, що ми ріжемо рибу, як ЗСУ русаків, це вже не то. Ну, типу, слово «ріжемо» вже викликає багато негативу, немає асоціації з сушами, з смачною їжею, а тут ось таке слово прикольне – обсмажує. Каву, як наші обсмажують кораблі. Ну, прикольно. Так, і класна візуалка, і їм це... Креативно дуже. Теж це використали в своїй темі, воно виглядає доречно і не тригериться, теж важливо. Так, давайте далі. О, негативний кейс, один з наших улюблених... Привіт, мене звуть Юля Кривал. Так, не звуть не звучати. Я зараз недавно в Україні, нахожусь в Україні. Ой, нічого. Я думаю, що там в презентації можна було глянути, правда? Давайте включимо. А, ви дивимося? Ні, не дивимося. Не. Ми перекажемо просто суть відео. Це власниця Яро. Їхній бренд зашкварився ще коли? Відку? Давно. Давно, коли вона, ну така предісторія, вона жінка сина Кернеса. І, так, Кернеса не вістка. Невістка Кернеса. Лісна Кернеса, колишнього мера. Так, вона виставила в себе на сторінці фотку з червоної площі в Москві. Так, і їй почали писати, що це не ок, виставляти фотки, це країна, з якою ми воюємо. І вона почала жахливо відповідати в коментарях якимось анекдотами про бандерівців і ще щось. І це було настільки тупо і недоречно, що її просто одним махом кенцельнули. Купа брендів відмовилася з ними поспівпрацювати, такі як Розетка, Сільпо, Вантайми. Сільпо повністю одразу перестали поставки їхні продукції. От, і вони тоді ще зашкварились. І зараз вони ніби хочуть зробити вигляд, що нічого не було. І вони відновлюють свою роботу, в них там є якась чи сторінка в Польщі, чи що в них є в Польщі. Ну, коротше, вони продають свою продукцію в Польщі. І ця власниця записала відео про те, що українці самі ж хейтять нашу продукцію в Польщі. Ви там не можете це робити, тому що українці проти українців. І тут, ясно, що декілька тригерів. По-перше, це їхня колишня репутація. Те, що ми казали, в людей дуже хороша пам'ять, особливо на якісь профтики. І ясно, що це їм буде пам'ятатися. І так само тут вона, по-перше, ніби робить вигляд, що нічого не було. По-друге, вона оцей хедспіч розводить про те, що українці самі проти українців. І воно максимально галімо і недоречно, що просто тут я не знаю, що додати. Коротше, Яро назавжди не існує для українців, які є свідомими. Так, 100%. Відео потім переглянете. Так.
О, ще розкажи про хліб. Про негативний кейс, бо ми його забули вставити. Так, є ще кейс про хлібний, це мережа київських закладів. Ще рік тому вони були супер крутими. Два роки тому вони були реально дуже крутими. Кожен, хто приїжджав до Києва, вважав за потрібне з'їсти їх круасан, випити капуч. До пори до часу, поки вони не почали і не зашкварилися з приводу своєї комунікації. Їм дуже часто приходили запити в коментарях, діректи, чому спілкуються російською, перегідно українською, тому що зараз всі, реально всі київські заклади, якщо в Харкові це ще норма, що там якісь заклади могли комунікувати російською чи в Одесі, то в Києві практично всі абсолютно говорили, комунікували українською. І хлібний, як один з найвпливовіших закладів, з найвпливовіших мережа закладів, вони не переставали комунікувати російською до жовтня цього року. І то, коли їм писали в коментарях, де ж ваша українська, заговоріть українською, вони все ігнорували, а будь-які інші коментарі вони відповідали. І, в принципі, вони перейшли на українську, якби ще не один зашквар з їхніми зарплатами. Було дуже багато скандалів з приводу того, як вони виплачували зарплати. Дівчинка, яка запостила допис правдивий, злила багато інформації про них. Я вже не пам'ятаю, що дослівно, але там дуже багато на них всього поганого почало обливатися. І коли почалася війна, вони знову провтикалися дуже сильно з виплатою зарплати. Вони не виплатили за лютий чи одній людині, чи цілому колективу, я не пам'ятаю. Також були проблеми з зарплатами, що за лютий вони не заплатили її. І найгірше те, що вони ніяк, взагалі ні з якою комунікацією не виходять. І це викликало море взагалі нерозуміння, мені здається, всіх працівників комунікаційної сфери, коли це сталося вперше, тому що всі чекали від них якогось там, не знаю, виправдання, заперечення. Ні, це ще коли з зарплатами. А, зарплатами, так. Так, будь-якої комунікації про це, але вони не написали нічого. І просто потім написала власниця їхнього бренду, оця Посічкіна, якийсь допис, де вона звинуватила всіх на світі, крім себе, і потім починала виставляти якісь дописи про те, що там я вагітна, ля-ля-ля, і так далі. Ну, людей, звісно, теж, вони іноді переходять межу, і там їй вже бажали смерті всього на світі, і дитині, ну це вже занадто, тому що треба розуміти якусь людяність, і навіть те, що ти в мережі, це не означає, що ми тут не люди, і якась жива людина за екраном цього не читає. Але в них максимально тупа комунікація, тому що навіть незважаючи на закон про всі ведення комунікації української, який прийнявся ще в 21-му році, 16 січня. 20-му чи 21-му? 21-му. Ну, взагалі, вони не переходили на українську, не вважали за потрібне. У них було купа зашкварів з тим, як вони жахливо ставились до там, військових і ветеранів в своєму закладі. І зараз кожен вже їхній цей промок, він не те, що якось погірше до них ставлення. Він же просто відповідає нормі, яка уклалася. І тому, щоб відновитися, не знаю, можливо, ще залишаться, звісно, люди, яким яка різниця, вони продовжують туди ходити, але, як на мене, зараз, ну, якби, це просто поганий тон і не відповідає ніякій нормі таке. І тому кожна дія зараз має вплив на майбутнє сприйняття бренду. Все, що ви робите, все, що ви говорите, воно вам все запам'ятається і в потенційному майбутньому вилізе. Чи то хороший приклад, чи то поганий. Так, ми маємо всі розуміти, що війна закінчиться, дай Боже, і чим пошвидше. Але війна закінчиться, і це наче така фільтрація, Боже, не хочу говорити це слово зараз, мене воно тригерить. Але, з Маріуполя. Але загалом, це ніби підведе якусь лінію між тим, хто гарно проявився під час війни, хто погано, бо це дійсно час, коли люди єднаються, коли люди допомагають одне одному, коли виявляють свою людяність і так далі. І ми просто потім побачимо і зможемо прийняти рішення, з ким нам працювати, у кого купувати і так далі, а з ким, на кого закрити очі і більше ніколи, не знаю, проходити просто повз, як повз я. От, тому це такий ніби теж гарна лінія, яку можна підвести. Ну, дякуємо, що були з нами. Так, якщо у вас залишаються якісь питання стосовно цього, ви можете нам задати їх в чаті. Можете в приват. В чаті або написати в приват, і ми вам відповімо. Не знаємо, чи в ту саму хвилину. Але... А потім наступної доби.
Ні, але відповімо і поспілкуємося з радістю на тему комунікації, не тільки.